історія одвічного двобою. Що переможе цього разу? Кохання чи гроші? Світ для багатіїв та світ, в якому найбільшим багатством є дах над головою. І потрібно, аби ці два світи перетнулися заради кохання. Оригінальна хореографія, складні підтримки, яскраві костюми. Національна оперета представляє тандем мистецтва та кохання. Балет неймовірної краси. Моцарт Underground.